Час новин на ЮА Житомир. Ми в прямому ефірі. Мене звати Юлія Головня. Вітаю вас. На Житомирщині на коронавірус захворіли 13 людей, також зареєстровано 3 смерті. Про це під час брифінгу розповів очільник обласного управління охорони здоров'я Микола Суслик. За його словами, у Житомирській області зареєстровано вже 24 летальних випадки від COVID-19. Вже маємо за період від останнього брифінгу 3 летальних випадки. Один випадок – це по Чуднівській центральній районній лікарні, житель Романова, Романівського району, який контактував із хворими. Вік 83 роки, відповідно, і є супутня патологія, і, на жаль, лікарі не справилися. По Житомирському району теж людина із серйозною супутньою серцево-судинною патологією, 69 років, теж померла в суботу. І сьогоднішній випадок – це по першій лікарні пацієнтка із 3-ю ступенью ожиріння, відповідно, теж супутня патологія, серцево-судинна патологія, 75 років знаходилась. Четверо діб на апараті, і, на жаль, лікарі теж сьогодні не. Також Микола Суслик розповів, що на стаціонарному лікуванні перебуває 96 жителів області, 11 з яких знаходяться у відділеннях інтенсивної терапії на кисневій підтримці, в тому числі й один пацієнт, який підключений до апарату штучної вентиляції легень. Загалом з 1270 жителів області, які захворіли на коронавірус, 633 одужали. Поліцейський знайшли автомобіль чоловіка, якого підозрюють у травмуванні 9 людей в Віршанську. Керівник Нацполіції в Житомирській області Юрій Олійник каже, що автомобіль знайшли у дворах багатоквартирних будинків у Віршанську. Нагадаю, 21 червня після півночі в Віршанську конфлікт між відпочивальниками кафе закінчився сутичкою, у результаті якої 9 людей отримали ножові поранення, один з потерпілих помер. Попередньо ми встановили про те, що між місцевими мешканцями, 40-річним підозрюваним та 28-річним чоловіком виник конфлікт. Для з'ясування стосунків вони вийшли на вулицю. В ході розмови конфлікт переріс у бійку, де старшим 40-річним підозрюваним було нанесено ножове поранення 28-річному чоловіку. Далі у ситуацію намагалися втрутитися інші відпочивальники, в результаті чого ще 8 чоловік отримали ножові поранення. Після чого агресивний чоловік сів до автомобіля Hyundai Sonata та покинув місце злочину. Щодо потерпілих. Серед потерпілих медики повідомили про госпіталізацію 9 осіб. Вік госпіталізованих від 21 до 29 років. 28-річний чоловік від отриманих травм помер у лікарні. Його брат, 21-річний чоловік, знаходиться у лікарні у тяжкому стані, але стабільному. Також у лікарні знаходиться дівчина у тяжкому, але стабільному стані. За вказаним фактом розпочато досудове розслідування. За частиною 4 статті 296 «Хуліганство», за статтею 115 «Умисне вбивство». В ході проведення невідкладних слідчих розшукових дій у дворах багатоквартирних будинків у СМТ «Ришанськ» було затримано автомобіль нападника і вилучено його. Проведено ряд обшуків. Що стосується нападника. Нападник раніше судимий за вимагання, за нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Поліція проводить ряд дій, яких спрямовані на його затримання. У нас є певна інформація щодо місця розташування нападника. Пізніше дамо коментар більш детальний. В області у всіх населених пунктах відновлено електропостачання. Про це Суспільному розказав керівник Центральної диспетчерської служби «Житомиробленерго» Микола Романенко. Нагадаємо, в області через погодні умови було знеструмлено 112 населених пунктів. Як відбувалося відновлення в Житомирському районі, знає Володимир Шолдрук. Село Головинка було знеструмлене з вчорашнього вечора, каже його мешканець Юрій Воробйов. За його словами, дощ і сильний вітер поламали дерева, які, падаючи, обірвали лінії електропередач. Відновленням електропостачання в цьому селі займається бригада Сергія Шумського із Заринчанського району електричних мереж. Він розповів, що до знеструмлення Головинки призвів порив дротів, який стався у проміжках між трьома опорами.
проводимо аварійно-відновлювані роботи. Ділянка лінії ПЛ-10 кВт Головинка, ділянка опора 19-21, обірвані проводи, впавшим деревом від сильного вітру. Працюємо з 7 ранку, так, щоб позивачів була напруга. Тут натягуємо проводи, усуваємо пошкодження, які завдала негода. Олександр Якухно працює електромонтером у цій бригаді. І, за його словами, ремонт порваної 10-кіловольтної лінії до цього села вони розпочали ще із 7 годин ранку. Робота трохи важкувата, але при допомогою механізмів не так і складно його зробити. Негода пошкодила у Житомирському районі 3 лінії електропередач по 10 кВт, говорить головний інженер Зарічанського РЕМ Олександр Шебестюк. За його словами, було знеструмлено 11 населених пунктів та 40 трансформаторних станцій. Залишається зараз відключена одна лінія 10 кВт, це Головинка, 2 населених пункти, близько 13 трансформаторних підстанцій. Зараз знаходимося на місці проведення аварійно-відновлених робіт по лінії 10 кВт Головинка. Робота виконується з застосуванням механізмів, з застосуванням необхідного інструменту та матеріалів, які для цього потрібні. Людей, техніки і матеріалів достатньо для відновлення напруги, що ми будемо намагатися зробити на коротші терміни. Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному. Водогінна мережа Житомира частіше хлорує через погодні умови. Про це Суспільному розповіла інженер-технолог Тамара Ступакова. За її словами, зазвичай мережу очищують двічі – навесні та восени. Цього ж року дезінфекцію провели і влітку. Як очищують мережу міста, дізнавався Сергій Косюченко. Для хлорування мережі використовують насосну станцію. Щоб очистити труби, вмикають спеціальний насос, каже інженер-технолог Тетяна Антаманчук. Сам процес хлорування він починається з того, що ми підключаємо контейнер до патрубка насосного агрегата. З 23 годин до 3 години ночі у нас подається хлор. Це буквально 3-4 години хлорована вода подається в мережу міста. Це невелика кількість хлорованої води, але вона настільки розрахована, щоб достатньо було для того, щоб знезаражити мережу нашого міста. Після того, як хлорована вода надходить у місто, вміст хлору контролюють лаборанти, розповідає інженер-хімік Аліна Кисельова. Змінні лаборанти в нас щогодини відбирають воду на хлор. Вони перевіряють вільний хлор на етапах очистки, в резервуарах. Коли йде хлорування, наші лаборанти безпосередньо під'їжджають до поршів гідрантів, які заздалегідь вже відкриті, до яких вже підтягнула вода з хлором. Вони на місці провіряють хлор сумарний. Коли він є, коли він з'являється, порш гідрант закривається і ми їдемо далі. Тобто на наступній точці так само ми перевіряємо хлор, якщо він з'являється, ми її закриваємо і їдемо далі. Суть в тому, щоб притягнути хлор до кінцевих точок міста і щоб прохлорувати всю мережу. За словами інженера-технолога Тамари Ступакової, на Житомирводоканалі для хлорування мережі використовують два методи знезараження. Щоб залізобактерії повністю вбити, так, і промити гарну мережу, то хлоруємо з контейнера. З контейнера подається в трубопровід вода, хлор, і з водою змішується, і тоді вже цей розчин хлорної води, який контрольований, як я вже говорила, кожних 10-15 хвилин, подається в мережу. Другий метод – можна набрати в резервуар хлорної води. І то завжди так ми робимо осінню. Робимо концентрацію високу хлора в резервуарі. Тоді хлорування не так дозою 100 мг з концентрацією, да, хлора, а десь міліграма 3, 4, може 5. Ну, така вже доза не така, вона вже шкідлива. Коли пройде по мережі, то залишкового хлора буде зовсім мало. Обов'язково треба проводити хлорування з дозою 100 мг на літр, так як вимагає регламент. Сергій Косюченко, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному. На цю годину це все. За новими подіями слідкуйте на нашій сторінці у мережі Facebook, Telegram, Instagram та на офіційному сайті. Також слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». Бережіть себе та своїх рідних. Далі інформація від синоптиків. За інформацією синоптиків, завтра, 23 червня, у Житомирі та області буде хмарно. У другій половині дня очікується дощ. Вітер південно-східний до 4 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі від 17 до 19 градусів тепла. Вдень від 23 до 26 градусів вище нуля. У Житомирі вночі очікується від 18 до 20 градусів тепла. Вдень від 24 до 26 градусів вище нуля.